Відповідаю, виноград вирощуємо тільки для себе, тому користуємося ось оцими двома препаратами вже років, ну, більш 10. Кожний четвер 250 грам, тобто, ну, мілілітрів, на 10 літрів води відстояної, та вода у ванні стоїть же ж, щоб не хлорірована, плюс чи цю столову ложку плантафона 20-20 на 20. Купляю його кілограмовою, так як він тоді буде італіянський. А наш, там хто я знаю, який він порошок, що на одноразова доза. Виноград комплексно устойчивий, який майже не хворіє. Це Кеша в мене, Лора, потім ця, як і Анюта, ну і Велика. Всього доброго.